Ми розглянули прості модулі, показали, що там існують генератори завжди. От. Трохи складніше, обережно скажу я, довести, що генератори існують за модулем виду P в степені альфа. От. Чому трохи? Тому що не трохи, насправді. От. Ми це зараз зробимо. Але перед тим, як це зробити, мені знадобиться технічна лемма. От. Вона от дійсно технічна, але, на жаль, без неї там тяжко пояснювати далі. Значить, лема формулюється так. Якщо у вас n дорівнює p в степені альфа мінус 2, так? Значить, p просте, ну і альфа, відповідно, також більше або дорівнює 2. От, то для довільного s, який також більше або дорівнює 2, бінемінний коефіцієнт c з n по s буде поділятися на p в степені альфа мінус s. Ну, звісно, що за умови, що альфа більше або дорівнює s, бо якщо менше, то тут просто одиниця стоїть. Так. От. І насправді у цієї лемми існує доведення в два рядочки за теоремою Куммера. От. Ну, але для цього мені потрібно сформулювати та довести теорему Куммера. От. У вас виникали вже такі речі, пам'ятаєте, у нас була теорема Люка, яка розглядала подільність бінеміальних коефіцієнтів на просте число p. Так? І там ми розкладали верхні та нижні індекси у системі числення з основою p і дивилися, щоб там циферки були більше або менше. Так? Було б там лекція з... А, тоді тебе, може, майже тим не було, тому що тоді якраз якісь вибори були в якусь нашу раду. Так, було ось. Теорема Куммера — це узагальнення цієї теореми, тому що розглядається подільність на p в довільній степені. От. Ну, оскільки в мене нема теореми Куммера, то починаємо просто в голову це все доводити. Ну, випадок простий, якщо s дорівнює 2, так, то у вас c із p в степені альфа мінус 2 на s, це буде p в степені альфа мінус 2 на p в степені альфа мінус 2 мінус 1 поділено на 2. Так, оскільки у нас p не парне просте число, то це число парне, двійка тут скорочується, а цей множник залишається. Так. Та-дам, воно ділиться на альфа мінус 2, що і потрібно нам було довести. Так? Тепер, якщо s дорівнює, більше або дорівнює 3. Тут вже не так все просто. Значить, ми беремо це. Значить, зверху буде n, n мінус 1, n мінус 2, n мінус s плюс 1, а знизу буде 1, на 2, на 3, на s. На що я стверджую? Я стверджую, що чисельник цієї цього дробу, він поділяється на p в степені альфа мінус 2. Чому? Тому що n — це і є p в степені альфа мінус 2. Так? Ну, це очевидне твердження, так? От. Що зі знаменником? На який степінь поділяється знаменник? От. І тут, можливо, ви про цю формулу знаєте, можливо, ви про неї чули, можливо, ви інтуїтивно розумієте, як обчислити. Це так звана формула Лагранжа, але вирішує не Лагранж, здається, Маркіз Понтіньяк. Що формулюється таким чином? Якщо взяти число, яке дорівнює s поділене на p ціла частина, плюс s поділене на p квадрат ціла частина, плюс s поділене на p в кубі ціла частина, плюс і так далі. Ну, насправді, тут не до нескінченності, бо колись степені p стануть більші за s, і там почнуться сусідні нулі, так? От. Значить, то у вас число s факторіал буде поділятися на p в степені n, але
не буде виділятися на певній степені L плюс 1. Тобто ось це L – це не більша степінь P, на яку ділиться S факторіал. Як довести це на важке твердження? Ну, ми пам'ятаємо, кожне п'яте число ділиться на п. Ну, якщо ви починаєте задуматися, так? Тому ось це кількість чисел, які поділяються на п. Вони дають вам у тут примноженні одне п. Так? Потім ось це кількість чисел, які поділяються на п квадрат. Одне п ми вже в них взяли, але вони дають вам ще одне п. Так? Числа, які поділяються на п куб, вже 2p ми в них забрали, вони вам дають ще третє p, так? Ну і так, поки у вас не завершиться степені p. Кінець доведе. Ну, зрозуміло. Ну, якщо ні, то кричіть. Ну, я ж буду пояснювати, поки не стане зрозуміло. Чи то Сашко не вискався, як я? Ну, ще раз, якщо ви тут їх множите, так? Ну, степінь p, на яку ділиться цей факторіал, це буде p, зібрані з усіх множників, так? От, а я знаю, що кожне п'яте число поділяється на p. І дає вам от, у степінь p одне p, так? Кожне p квадрате число поділяється на p квадрат, але ж воно і буде одним, ну, кожним п'ятим числом при цьому, так? Тобто одне p ми вже забрали у степінь p, ще одне p тепер можемо забрати, так? P куб дає нам ще одне p, p в четвертій ще одне p, так? Ну, і так завершу. Ось. Тому я кажу, що знаменник поділяється на p в степені L, де L обчислюється за такою формулою, так? От. Відповідно, з цього випливає всього, що це з n по s буде поділятись на p в степені альфа мінус 2 мінус L. І знов таки, це не максимальна степінь p, на яку воно поділяється, тому що я не розглядаю, які степені p є у цих числах. Але цього мені достатньо насправді. Ні, не обов'язково. Воно може бути більше. Чи менше. Менше, здається. Ну дивіться, якщо s дорівнює 3, то маємо альфа мінус 2 мінус L. Це у нас буде альфа мінус 2 мінус 3 поділене на P. От 3 поділене на P ще може дорівнювати одиниці, то ну, P може дорівнювати 3, так? Да? 3 поділене на P квадрат вже 0, гарантовано, так? Да? От. Ну, я можу так оптимістично написати, що воно більше за альфа мінус 3. Відповідно, ця степінь буде більша за альфа мінус 3. Якщо ви поділяєтесь на перші такі степені, то на перші степені альфа мінус 3 ви також поділяєтесь. Да? От. Тобто з цього випливає, що у вас це з n по 3 буде поділятись на перші степені альфа мінус 3. От. Так, до речі. Ну, тут вже з рівня 2, да? Тому... Так. А... Якщо s більше або дорівнює 4, то мені знадобиться трохи чорної магії. Що за чорна магія? Ну, ціла частина від числа не перевищує самого числа. Так? Тобто, якщо приберу тут ці квадратні дужки, воно збільшиться лише. Да? Далі, це скінченна сума, але якщо я доведу її до нескінченності, воно знов таки лише збільшиться. Це стандартний метод оцінювання скінченних прогресій. Так? Воно замінюється на нескінченне, а нескінченні просто обчислюється. От. Тому я кажу, що тут у нас буде альфа мінус 2 мінус L. Я L замінюю на більше число, тому ось це число зменшиться. Бо я віднімаю L. Так? Значить, воно буде більше або дорівнювати альфа мінус 2 мінус s поділене на p, а тут буде 1 плюс 1 на p, плюс 1 на p квадрат, до нескінченності. Так? Нескінченна геометрична прогресія, ви знаєте, як її обчислювати, я сподіваюся, ви знаєте, як її обчислювати. От. Що? Точно.
Дельта мінус 2, мінус С, ну. Я одразу відповідь напишу, так. Ну, це буде 1 поділене на 1 мінус 1 поділене на П. От, зводите до спільного знаменника, певно, все це сюди і скорочується, так? От. Тобто буде ось цей вираз. От. А далі, що я кажу, у вас P більше або дорівнює 3, тому P мінус 1 більше або дорівнює 2. Якщо ось тут P поміняти на 3, це зменшиться, це збільшиться, а оскільки воно віднімається, то воно ще зменшиться. Ви вже дивитесь на неї. Можна ще раз поміняти. Ще раз. P в нас число, яке більше або дорівнює 3. Да. Тому якщо P поміняти на 3, да, то знаменник зменшиться. Якщо знаменник зменшиться, то дріб збільшиться. Якщо дріб збільшиться, то ми його віднімаємо, то вся сума зменшиться, так? Тому я можу написати, що це буде більше або дорівнює альфа мінус 2 мінус С на А. Так? Але у вас С більше або дорівнює 4. Відповідно, С на 2 більше або дорівнює 2. Якщо ви ось цю двійку поміняєте на С на 2, воно знов таки лише зменшиться. А воно буде С. Та-дам! Ну, я кажу, ну, ви бачите, ну, це доведення технічне, воно не складне, але тут таке, ну, тобто, окремо розглядаємо цей випадок, бо він, ну, далі не застосований виникає, так? Тут випадок знову розкладається на три випадки, ну, там, десь там треба щось розглядати, от. Оцінки тут там десь дуже грубі, так, ну, бо насправді чисельник виділяється на суттєво більшу степінь за першу степені альфа на А. Вони її також можна за формулу Лагранжа вчислити, але, ну, цього нам достатньо, насправді, цього нам достатньо. От. А треба нам це лише для того, щоб переходити від модулю P в степені K до модулю P в степені K плюс 1, бо там, пам'ятаєте, буде біном Ньютона з цешками. І ось ці цешки будемо за цією лемою потім розписувати. Так, лема більш-менш. Ще гарна лема. Можна на олімпіаду поставити. Ні, ну бачите, нічого складного насправді. Ну, якщо ви знаєте ось це, звісно. І якщо ви здогадаєтесь, що це тут можна застосувати. Так? Бо не очевидно, що тут формулу Лагранжа можна застосувати. Якось так. Так. Ну і тепер повертаємось, власне, до теми, да, яка ми стемо. Ми шукаємо генератори. От, шукаємо генератори, ну тепер за модулом P в степені альфа. Значить, перше твердження, яке нам знадобиться. Якщо у вас існує генератор за модулом P в степені альфа, то він обов'язково повинен бути генератором за модулом P. Доведення. Ну, нехай це не вірно, так? Нехай у вас є вже генератор за модулом P в степені альфа, але не генератор за модулом P. Ну, ви вже там за модулом P берете, мало що там, не знаю, сталося. Тобто нехай. У нас існує таке число K, як то менше за P мінус 1. Чуже в степені K, це одиниця за модулом P. Ну, тоді вже точно не генератор, так? В нього порядок менше за P мінус 1. От, ну тоді я можу сказати, що вже в степені k це буде одиниця плюс p помножена на p. Згодні? Ну, якщо це виконується, так. Та якесь є число все добре. От, ну давайте піднесемо це у степінь p в степені альфа мінус 1. Тобто вже в степені k, а тут буде p в степені альфа мінус 1. Так? Значить, це буде одиниця плюс pt в степені p в степені альфа мінус 1.
І тут ми такі, а біном нейтрона на нього, так? І що ми маємо? Буде одиниця, плюс це з цього по одиниці, це буде p в степені альфа мінус 1 на pt, плюс це p в степені альфа мінус 1 на 2 на pt в квадраті, плюс і так далі. Так. Ну і дивіться, якщо взяти нашу лему, тільки там було альфа мінус 2, а тут альфа мінус 1, так? Ну треба там альфа на альфа плюс 1 поміняти, так? От. Так от, якщо взяти нашу лему, то ось цей вираз буде ділитись на p в степені альфа мінус s. Насправді альфа мінус s плюс 1, але альфа мінус s мене задовольнить, так? А тут буде p в степені s. Тобто в нас тут буде додатки, видав c в степені p альфа мінус 1 на s. А тут p в степені s, t в степені s. І за лемою воно все буде ділитись на p в степені a. Перше доданок розглядаємо окремо, тому що для нього лема не застосована, там бачите, s більше або дорівнює 2. Але тут і так, видно, що воно буде ділитись на p в степені альфа. Відповідно, оце все. Це буде одиниця за модулем p в степені альфа. Тому що всі ці доданки — це нулі. Вони всі діляться на p в степені альфа. Відповідно, маємо, що g в цій степені дає одиницю. Так? От. І тут маємо які випадки? Жодних випадків. У вас k строго менше за p мінус 1, тому k помножено на p в степені альфа мінус 1 буде строго менше за p в степені альфа мінус 1, а тут p мінус 1. А це, вибачте, фі від p в степені альфа. І виявляється, що існує степінь, яка менше фі, в якій g дає одиницю. Тоді g не генератор за модулем p в степені альфа. Бо якби вже було генератора, то це був би вас порядок, так? Окей? Ну ще раз, якщо вже генератор за модулом p в степені альфа, то це його порядок, так? Тобто лише у цій степені вже починає давати одиницю. От. А тут ми підібрали такий степінь, k на p в степені альфа мінус 1, який менше за фі, але гарантовано дає йому одиницю. За модулом p в степені альфа. От. Тому якщо у вас вже є генератором за модулом p в степені альфа, то його редукція за модулом p буде генератором за модулом p. Так. Відповідно, якщо я шукаю генератори за модулом p в степені альфа, я їх повинен шукати лише серед генераторів за модулом p, ну плюс якийсь там... Ну як, якщо ми беремо g за модулом p, а потім переходимо до модуля p в степені альфа, ну буде g плюс pt. Ну, знов таки. Тобто серед виразів ось такого типу нам треба шукати генератором за модулом p в степені альфа. Можливо, я ще зараз щось не так сказав. Ну, добре. Я сподіваюся, вони не зрозуміли. Так. Тоді постає друга задача. А як визначити, який з генераторів за модулом p дає нам генератор за модулом p в степені альфа? Може ж так виявитися, що жодний не дасть. Так. Ну, то формулюємо теорему. Критерій генераторності за модулем p в степені альфа. Значить, як вона формулюється? Значить, якщо g генератор за модулем p, і g в степені значить, p в степені альфа мінус 2 на p мінус 1 не дорівнює одиниці за модулем
перша степень. Альфа. Десь треба дописати. Ну, зрозуміло, що ми розглядаємо альфа більше або рівні 2. Тому що, маючи альфа одиниця, то це буде пи, ми його вже розглянемо. Так от, якщо це все виконується, то вже генератор за модулом P в степені альфа. Значить, тут сформульовано якщо то, а написано, що критерії, ну, в інший бік воно очевидно, так? Якщо вже генератор, то щойно ми показали, що він буде генератором за модулом P, а це не повинно бути одиницею, тому що вже генератор. Так? А ця степінь менша за фі від P. От. Ну, добре. Давайте доводити. Тут мені вже самому буде складно трохи. Так, значить, що ми кажемо? Поки що не будемо казати, чи є же генератором, чи не є же генератором, просто кажемо, от є елемент G. Так, дошку мені зробиться. Ось така от, G за модулом P в степені альфа має якийсь порядок K. Порядок з модулом P в степені альфа G, він дорівнює K. Так, що ми тоді можемо сказати? Значить, по-перше, значить, G в степені K дорівнює одиниці за модулом P в степені альфа, ну, за визначенням порядку, так? Але ж все, що у вас справедливо за модулом P в степені альфа, буде справедливим за модулом P. Так? Тоді у вас G в степені K, це буде одиниця і за модулом P. Звідси випливає, що K повинно ділитись на певну себе. Тому що за модулом P G — це генератор, і усі степені повинні ділитись на його порядок. Ну, такі степені, так, які дають одиниця. Повинні ділитися на порядок, а порядок за модулом P дорівнює по мінус 1. Бо G за модулом P мінус 1. Генератор. За модулом P. Генератор. Так. Так, написав. З іншого боку, оскільки K — це порядок за модулом P в степені альфа, так, то звідси випливає, що φ в степені P, φ від P в степені альфа, повинно поділятися на K. І звідси ми маємо, що k повинна дорівнювати p мінус 1 умножено на якийсь t. Ну, тому що k поділяється на p мінус 1. А звідси ми бачимо, ну, φ від p в степені альфа, це p в степені альфа мінус 1 на p мінус 1. Вона повинна поділятись на наше k, яке дорівнює ось цього. І тому p мінус 1 ми можемо скоротити, так? Тобто з цих двох речей випливає, що t — це повинно бути p в якійсь степені β. Ось. Де β приймає значення від 0 до альфа мінус 1. Тобто ми дивимося на нашу G з двох сторін, з боку модуля P в степені альфа і з боку модуля P. З боку модуля P випливає, що воно поділяється на P мінус 1, а з боку модуля P в степені альфа, що воно є дільником P мінус 1 на щось помноженого, так? Тоді ось це P мінус 1 там можна прибрати, і ось ця частина, так, іншим множенням K, це повинно бути дільник P в степені альфа мінус 1. Відповідно, це буде P в якомусь степені, та степень від 0 до альфа мінус 1. Згодні? От. Але значить, маємо тут насправді два випадки, так? Значить, якщо бета не перевищує альфа мінус 2, то ми маємо що? Ну, по-перше, що вже не генератор.
за модулем P в степені альфа, тому що ось цей K він буде менше за фі від P в степені альфа. Так? Тобто ось фі в степені альфа. От. Якщо бета це альфа мінус 2 або менше, то K є власним дільником фі від P в степені альфа. Значить, вже не генератор. А з іншого боку, вже в степені K в степені P альфа мінус 2 мінус бета. Ось. Ну, якщо у вас бета не перевищує альфа мінус 2, то ось це додатні степені. Згодні? Так. Це буде G в степені, а K то у вас буде яке? P в степені бета на P мінус 1. Так? А тепер ви його ще піднесли до степені альфа мінус 2 мінус бета. От, бета скоротилось. Так? Залишається G в степені P в степені альфа мінус 2 на P мінус 1. І це буде одиниця за модулом P в степені альфа. Так. Тобто, якщо G не генератор, то ось цей вираз обов'язково повинен дорівнювати одиниця. Так. От. А якщо бета дорівнює альфа мінус 1, так, то звідси випливає, що G генератор. Ось. Ну чому випливає? Тому що K буде дорівнювати точнісінько фі від P в степені альфа, так? От. Але при цьому ось цей вираз не може дорівнювати одиниці, бо він менше за K. Тобто і, ну, тобто у вас P в степені альфа мінус 2 на P мінус 1 буде менше за K. І звідси випливає, що G в степені P в степені альфа мінус 2 на P мінус 1 не може дорівнювати одиниці за модулом P. Ось. От. Тобто маємо дуже простий критерій, так? Шукаємо всі генератори за модулом P і підносимо їх до такого степеня. Насправді цей степень, бачите, це P-1. Альфа не треба. Не равно одиниці за модулом. P. За. Звісно, що треба. Це я перевіряю вас на уважність. Вчителі математики у школі, так? Що ми побачили? Нічого не було. Так, значить, дивіться. Ми беремо всі генератори за модулом P і підносимо їх до такого степеня. Якщо воно дорівнює одиниці, це не генератор викидаємо. Якщо не дорівнює, це генератор залишаємо. Так. Якщо не дорівнює одиниці, викидаємо. Якщо дорівнює, залишаємо. Так, от. Ну, звісно, що там треба брати не лише генератори за модулом P, а додавати до них P, 2P, 3P і так поки можемо. Бо оце все потенційні кандидати в генератори за модулом P в степені. І кожен з них треба перевіряти на рахунок цієї... Можна вопрос? Чому у нас А аманіює там одиниця за модулем P в степені альфа, якщо в нас G в степені K, то у нас в будь-якому випадку одиниця за модулем так, але K чому? Але чому там дорівнює K? Ну, P мінус 1. Ну, K тут буде в тебе P в степені альфа мінус 1. Так? І K це порядок числа G. Якщо K це порядок G, то G в довільній степені, яка менша за K, не може дорівнювати одиницю. А ця степень менша за одиницю. От і все. Так? Менше за K. Степень менше за K. Ну, степень в сенсі G в степені, так? Я вже так, щоб трохи плутаюсь. Ну, зрозуміло? Тобто фактично ми тут що показали? Що ну, порядки за модулем P в степені альфа
для чисел, які є генераторами за модулем P, можуть мати... Лише якось таку форму. Так, і тільки її. А далі воно буде, число G буде генератором за модулем P в степені альфа, якщо бета дорівнює альфа мінус 1. Так, тоді це число, це власне фі від P в степені альфа. І не буде генератором, якщо B не дорівнює альфа мінус 1. І в цих двох випадках ми показуємо, що якщо G не генератор, то цей вираз дорівнює одиниці. А якщо G генератор, то цей вираз не може дорівнювати одиниці. Знов таки, ми ж недовільне G розглядаємо лише такі, які є генераторами за модулем P. Тобто це ще додаткове обмеження. Якщо взяти довільний елемент за модулем P в степені альфа, то не факт, що одиниці. Я в цьому не певний. Ні, мабуть, завжди буде. Да. А, ні, може не... Ні. А, так, да, може не бути, тому що P-1 – це не просте число. Так, в нього можуть бути власні дільники. У вас може бути елемент порядку, наприклад, P в степені альфа мінус 1 на P-1 поділити навпіл. Так? От, для нього ось цей вираз не буде одиницею, але це не буде генератор при цьому, бо існує якась інша степень. А якщо ми обмежуємо G лише множиною генераторів за модулем P, то там оце P-1 в порядку буде завжди включено з усіма дільниками, так ми не можемо його зробити. От. І тоді залишається лише оце P в степені B, яке може змінюватися при цьому. Ось. Ну, трохи плутано, але я сподіваюся, що певне розуміння у вас залишиться. Так, і тут, я так розумію, треба робити паузу на тиждень. Дякую.